24-й день війни. Декілька днів поспіль Дніпропетровщина зустрічала ранок звуками сирен. Поки все спокійно. Область напоготові. Збройні сили, правоохоронці, Нацгвардія, надзвичайники, тероборона – всі захищають нашу землю від окупантів. Ворог намагався зайти зі сторони Херсонщини. Не вдалося. Дніпропетровщина тримається. Окупант не перетнув наших кордонів. Щодо економіки регіону – ситуація стабільна. У нас був час підготуватися. Ми всередині країни, відзначив під час брифінгу очільник області Валентин Резніченко. З 22 потужних підприємств в області працює 21. Влада області закликає, малий та середній бізнес повинні працювати. Люди мають отримувати зарплатню. Це і буде нашою допомогою фронту. І ще. Дніпропетровщина направляє гумконвої по всім гарячим точкам країни. Останній гуманітарний вантаж було направлено до Херсонської області. На сьогоднішній день ми стали таким великим логістичним хабом. Я вам на примірі можу сказати, що вчора в 9 вечора мы приняли решение, что у нас остался проход на Херсонскую, и мы можем туда отправить гуманитарку, которую, например, в Николаевскую мы уже отправить не можем в связи с наличием там оккупантов. Мы отправили сегодня 12 фур гуманитарной помощи. Это мука, это различное количество продуктов, макаронные изделия, это две машины медикаментов, это памперсы, это детское питание. То есть мы стали помогать соседним областям. Мы помогаем Херсонской, мы помогаем Николаевской, мы стараемся помочь Харьковской и любым другим, которые требуют нашей помощи. Мы помогаем городу Кривому Рогу в связи с тем, что Кривой Рог находится на острие как раз нашей области, самая крайняя точка Херсонской области, и там постоянно идут на границе боестолкновения. Мы гуманитарку отправляем и туда, с логистическими цепочками у Кривого Рога чуть хуже, чем у Днепра.